Христос воскрес! І вічний живий Бог на цьому місці хоче благословити тебе і мене, хоче наповнити твоє і моє серце собою. Амінь! Слава Ісусу Христу! Присядьте, будь ласка! Дорога церква, дорогі слухачі, друзі, хто дивиться трансляцію, хочу привітати вас святом Преображення Господнього. Вчора християнський світ святкував це свято, і я хотів би почати наше зібрання, наше богослужіння, читаючи саме це місце з Писання, щоб оновити в пам'яті нашій той момент, який відбувся тоді. Читаю Слово Боже, яке записано Євангеліє від Матвія, 17 розділ. Буду читати з першого віршу. А через 6 днів збирає Ісус Петра і Якова і Івана, брата його, та веде їх осібно на гору високу. І він перед ними преобразився. Обличчя його, як те сонце засяяло, одежа його стала біла, як світло, і ось з'явились до них Мойсей та Ілля, і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут три шатра. Для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі». Як він ще говорив, оце хмара ясна заслонила їх, і ось голос їх хмари почувся, що сказав: «Це син мій улюблений, що його я подобав, його слухайтесь». Ви знаєте, дорогі брати і сестри, довший час учні ходили за Ісусом. Він їх навчав, він їх благословляв, він жив разом з ними. І ось в попередньому розділі Ісус говорить, що є на цьому місці ті, хто побачать Спасителя, який Господа, який гряде в Царстві Божім. Це написано в 16 розділі. Тут написано так, 27 вірш: «Бо прийде Син Людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді кажу вам, що деякі з тут о приявних не скуштують смерті, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в Царстві своїм». І ось він бере трьох учнів на гору. І я так вірю, що на нього сходить слава Господня. І ті мужі Божі, які з'явилися, вони в Царстві Божому. І учні побачили свого вчителя в славі. Ісус Христос приніс себе в жертву
заплатив ціну. Але цього було недостатньо. Він воскрес і вознісся в славу Отця. І як написано, щоб і ви були де я. І я так думаю, не просто Петру прийшло на розум, збудуємо тут кущі. Кущі то були символом тимчасового житла тут на землі. Народ ізраїльський святкував це свято і будували кущі, тимчасові помешкання, щоб цим самим засвідчити, що надія і віра народу ізраїльського, що прийде момент, і вони війдуть в оселю Отця, і будуть жити разом з Отцем Небесним, з Богом. І їм там було добре на тому місці. Ісус Христос, звертаючись до людей, говорить: «Прийдіть до мене. Прийдіть до мене і знайдете спокій душам вашим. Прийдіть до мене, бо лише в мені життя». Бо лише я є життя, і шлях, і правда, і істина. Я б хотів би трошки згадати про те свято кущів, яке святкував народ ізраїльський. І прочитати і Слово Божого, яке записано в повторенні закону, 16 розділ повторення закону, переклад Огієнка, з 13 віршу, 16 розділ, 13 вірш. «Свято кучок будеш справляти собі 7 день, коли збереш стоку свого та скатки чавила свого, і будеш радіти в святі своїм ти, і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і левіт, і приходько, і сирота, і вдова, що в брамах твоїх. 7 день будеш святкувати Господеві, Богу своєму, у місті, яке вибере Господь, бо поблагословить тебе Господь Бог твій у всім урожаї твоїм і у всякім чині рук твоїх, і ти будеш тільки радісний». Ми співали псалом: «Радість у Христі я знайшов». Радіти можливо лише в Божій присутності. Лише тоді, коли маєш тісні зв'язки, близькі зв'язки з Ісусом Христом. Можна багато говорити про радість. Можна багато проповідувати, співати про радість. І при цьому всередині, в серці своєму мати велику тугу. Ой, я бідний грешник, правда я такий. Ісус Христос, звертаючись до народу свого, до церкви своєї, через служителів своїх, неодноразово говорить: «Радійте завжди в Господі». І ще кажу: «Радійте». То особливе відчуття, особливий стан душі людської, коли Дух Божий наповняє тебе. Коли сам Бог вводить тебе в присутність свою, приходить радість, яку не можна пояснити, але яку можна пережити, яку не можна обмалювати, але якою можна жити. Апостол Павло пише: «Радійте, ще раз кажу, радійте. Господь близько.
Вже скоро прийде той момент, коли Він прийде за народом своїм, за вибраними своїми. Мені якось брат каже, що ти говориш, скоро, і писали скоро, і вже 2000 років всіх скоро. Ми не знаємо ні дня, ні часу, але ми знаємо і впевнені, і віримо в те, що обов'язково так буде, обов'язково прийде, обов'язково візьме, і ми будемо разом з ним. Тут ми святкуємо, ми тимчасово, временно. Там ми будемо вічно. В Божій присутності, де вже не потрібно буде сонцю, місяцю світити, де слава Божа буде сяяти. І ми будемо в цьому сяйві прославляти і в радості співати пісню хвали Богові. Я хотів би, щоб зараз в цій молитві ми поклонилися Богу, склали подяку Йому. Тоді народ на свято кущів приносив від плодів, які він отримав від Бога. І хотілося б приходити на це місце з тим плодом, який проріс в моїй душі. З того сім'я, яке посіяв Бог в серці моєму. І щоб цей плід був видимий. Щоб я не говорив, от мене вродило добре, праведність, любов, але щоб люди, бачачи ці плоди, прославили вічного і живого Бога. Амінь. Схилимось перед Богом, прославимо Його святе ім'я, вічного Бога, Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.